Бальзамом на душу лягають слова пісенного твору відомого тернопільського автора Сергія Сірого. Так хочеться, щоб казка ця не закінчувалася ніколи. Однак щойно вмикається відеокамера і звучить операторське «Поїхали», миттю повертаєшся до жорстоких реалій життя. Ще трохи і кінцівка пісні про рідний до болю Тернопіль зазвучить не так оптимістично. Місто суцільних будов. Парк національного відродження став справжньою перлиною обласного центру, улюбленим місцем відпочинку тернополян та гостей міста. Методом народної будови його заклали ще 1978 року. Свою часточку у поповнення зеленої скарбниці міста внесло не одне покоління його жителів. Парк вирізнявся з-поміж інших мальовничим природним рельєфом, чудовими краєвидами, особливим відчуттям простору і світла, яке охоплювало кожного, хто опинявся на оглядовому майданчику з боку проспекту Степана Бандери. Сьогодні душу огортає сум і почуття провини перед нащадками. Що залишимо їм? То була дійсно красивий дуже парк, густий такий. Ну, він колись навіть, я ще пам'ятаю, як дитиною був десь 12-13 років, то взагалі як лісопарк він навіть був. Ота частина, де були ті ялинки старовинні, то він як лісопарк був, розумієте, густий, повітря свіже, заходиш як в лісі, як в буру такому. Ну а зараз воно потрохи-потрохи все, розумієте, знищується. Бачите, побудували оцей корт величезний. Так. Оце ж була площадка спортивна. І я ходив багато років сюди, фізкультурою займався, значить, на турніки, на брусья ходив. То приходжу один раз у 13-му році, наскільки пам'ятаю, було в жовтні місяці, приходжу, значить, працівники парку бульдозерами всі повиковирювали ті всі турніки і брусья, вони всі лежать, валяються. Підійшли ми до працівників, тих кажуть, в чому справа, вони кажуть, що вже площадка продана, і все, вже вибирайтеся звідси. Ті ялинки були старовинні, величезні такі, я це пам'ятаю, ще хлопцем ходив. От їх вже всі понищили, повирізали повністю. Там вже зараз ті заправки поробили з того боку і порізали ті ялинки, вони мішали тим заправкам. Вони заправки сюди засунули в парк уже. Бачите, духовний центр. Колись ми ходили в цю церкву, батюшка казав, ми невеличкий кусочок займемо, а то все засадимо деревами, все-все-все. Дивіться, пів парку вже забрав, вже нема. Нічого він не засадив. Не засадив нічого, все. Та церква, Боже, дай Боже, але ж розумієте, ну та ж не вирізати півпарку під церкву. Тож. Зараз готель це теж нереально, то однозначно, що куди тут, що тут ще різати, то тут вже так мало що лишилося. Ось так, крок за кроком, прикриваючись благими намірами, місцеві владоможці продовжують дерибанити рекреаційні землі. Черговою гарячою точкою на зеленій карті Тернополя став парк національного відродження. В епіцентрі конфлікту – так званий екологічний готель, будівництво якого лобіювала міська рада, починаючи з 2012 року. Саме тоді прийняли рішення про виведення за межі парку земельної ділянки, яку наразі планують пустити під забудову. Рішення, яке було прийнято ще в жовтні місяці 2012 року, воно призведе до певних наступних рішень, які вже будуть конкретизувати, власне, заради чого забиралися певні межі рекреаційні і виводилися частини парку
давалася їм можливість вже тоді здійснювати там якусь іншу господарську діяльність. І буквально через 2 місяці, тобто це наштовхує на думку про те, що це вже було десь домовлено, задумано, було прийнято скандальне це рішення про в грудні місяці, про забудову, про відведення земельної ділянки 0,6 гектара під будівництво, як там було, по-моєму, сформульовано, екологічного готелю із закладом громадського харчування. Зі слів Олега Вітвіцького, проштовхнути сумнівне питання зацікавленим особам було непросто. Депутатів насторожило те, що посеред парку планують збудувати не до кінця зрозумілий об'єкт. Однак провладній більшості таки вдалося протягнути рішення. Мав можливість підняти дані голосування, яке тоді відбувалося. Фактично 4 депутатів висловили свою позицію проти. Із, якщо я не помиляюся, 60 на той час депутатів Тернопільської міської ради. Деякі утримались, деякі були відсутні, але рішення, на жаль, прийняло необхідну, набрало необхідну кількість голосів. Рішення не підтримали лише 2 позафракційних та 2 депутатів-свободівців. Чому я голосував проти цього рішення? Тому що там була закладена ця схема так званої інвестиційної угоди, яку я на той час як депутат спостерігав, як це відбувається з іншими об'єктами, коли якби на комунальне підприємство «Тернопільбудінвестзамовник» виділяється земельна ділянка, тоді проводиться так звані, так би мовити, конкурс чи аукціон на пошуку інвестора, але, напевне, наперед ці інвестори були визначені і, відповідно, безкоштовно ділянка передавалася для комунального підприємства, а громада міста, власності якої комунальне підприємство, доступу до неї вже не мала, тому що приходив приватний інвестор і вже будував те, що він вважав за доцільне і потрібне. Зрештою, така сама схема була спробувана, пробували задіяти і в випадку із забудовою скандальною парку Національного відродження. Проти скандальної забудови висловилися і депутати нинішньої каденції. Громаду переконують, що будівельним майданчиком буде виключно бетоноване кільце, але люди знають чи мають знати, що під забудову виділи 60 сотих, а бетоноване кільце займає тільки 27. Тобто ще більша половина цієї земельної ділянки виділеної під будови, то є зелена зона, на яку будівництво може перекинутись. Аби не допустити подальшого руйнування паркової зони, депутати прийняли рішення про заборону будівництва екоготелю. Тобто ми скасували рішення виконкому, яким шукали інвестора, скасували рішення виконкому, яким видавалися містобудівні умови і обмеження, і рекомендували відділу Державного архітектурно-будівельного контролю скасувати декларацію. Тобто все, що ми могли сесійно скасувати, ми скасували, де дали рекомендації, там дали рекомендації. Але треба розуміти, що воно не зніме загрозу остаточно. Тобто ці рішення просто призупиняють будівельні роботи. Ніхто не заважає потім виконавчим органам міської ради знову видати містобудівні умови на інший об'єкт, на менший об'єкт, на якийсь соціально-спортивний, як вони його називають. Та тому, що зараз по документах, по яких здійснюється будівництво, будується готель з рестораном. А те, що громаді говорять про якийсь соціально-спортивний реабілітаційний центр, це все байки, які просто мали би обманути тернополян. Сьогодні на місці, де мав розташуватися екоготель, глибочить величезний котлован. Наразі ситуацію під постійним контролем тримають громадські активісти. Вони не вірять, що до голосу громади дослухаються ті, хто вже неодноразово не дотримував слова. Минулому році була спроба забудови, вирили котлован. Але ж коли міський голова отримав такий спротив громади, він зібрав позачерговий виконком і відмінили містобудівні умови та обмеження. Крім того, він провів тоді телепередачу на місцевому телебаченні і заявив черговий раз громаді, що будівництва там не буде. І ми бачимо, що пан Надал цього слова не дотримується навіть в таких принципових питаннях. Неабияку стурбованість громадськості викликає і той факт, що забудова парку Національного відродження не лише не припиняється, а щоразу межі її розширюються. У 2012 році своїми рішеннями фактично була зменшена площа парків від тих меж, які були встановлені попередньо, починаючи з 94-го року. Коли Сергій Віталійович каже, що він вперше затвердив межі парків, це груба неправда, це брехня. Тому що документи свідчать, що в межі парків постійно визначалися всіми попередніми каденціями і перезатверджувались.
площі парків були незмінні, а згідно тих рішень 2012 року фактично вкрадена, іншого слова не можна сказати, від парку національного відродження 10 гектарів, а там тільки 0,7, а всього 10 гектарів. Вся зелена зона повздовж 15 квітня, по Степана Бендери, велика площа, по периметру фактично забрана під забудови 10 гектарів, а ще 0,35 виділена в парковій зоні відтятій від парку по Степана Бендера біля літака, 0,35 обласної прокуратурі під будівництво багатоповерхового житлового будинку. До слова, аналогічна ситуація із зменшенням території зелених зон і в інших парках міста. Парк Шевченка весь час мав 22 гектара, а після оцих затверджених меж він став мати 16 гектарів. Ви собі уявляєте, від маленького парку 22 гектара відтяти 6 гектарів. Повним ходом забудова парк Топільче. Від нього відтято 9 гектарів. Ми бачимо, завершується будівництво 2 11-поверхівок і розпочато третій будинок, це біля Збруча, біля ринку. Це все була паркова зона. Будівництво розпочалось тенісних кортів, ну так вони називаються. Що буде, невідомо, тому що там заплановані капітальні споруди. В парку Топільче 1,8 гектара. Вже розчищена зона, порубані дерева, кущі – це вилучення зеленої зони. От уявіть собі, введуть в експлуатацію тих три будинка, житлових 11-поверхових, ті корти. Що залишається з парку? Фактично нічого, він своє функціональне призначення втрачає. Сьогодні влада намагається переконати тернополян, що ніякого екоготелю тут не буде. Натомість планують спорудити соціально-спортивний комплекс. Люди ж переконані у протилежному. Якщо це спортивна відпочинкова інфраструктура, то законодавство не забороняє будувати в межах парку. Але ж ми поставили вимогу, щоб ввели цю ділянку в межі парку. Тоді воно буде, та будова має керуватися іншими законами України. Так має бути. Але ж він на це не йде. Якщо б він те хотів піти на зустріч громади, хоч якось зменшити свій злочин проти громади, ну тоді б ми почали вірити, що там можна щось інакше. А так не можна вірити. Громадські активісти зібрали чимало беззаперечних фактів, які свідчать, що чиновники у будь-який спосіб намагаються обманути людей і не задумуються над наслідками. Ми почали дізнаватися, в чому проблема, і виявили, що декларація, яка зазначена була на паспорті об'єкту, з привабливою назвою «Соціально-спортивний центр «Вулична академія», ну, насправді, по документах, які надали нам з офіційної відповіді Архбудінспекції, є не що іншим, як готель з закладом громадського харчування. Ми побачили цю невідповідність і написали скаргу в Архбудінспекцію Києва, області і міста для того, щоб з'ясувати, чому видало документи, де не співпадають декларація, паспорт об'єкту призначення землі і як таке могло взагалі відбуватися в зеленій зоні. Згідно державної будівельної норми 1692, парк має обов'язково межувати з під'їзною частиною. Тобто не може бути таке, що парк і якась будівля, має бути парк, червона лінія, проїжджа зона. Оскільки для обслуговування будь-якої будівлі потрібні підведення комунікацій, а вони можуть пошкодити комунікації всього міста. Саме тому порушення таких норм будівельних може призвести до якоїсь аварії, поломки або для загальної шкоди місту. Попри це, згідно паспорту об'єкта, має бути величезний двоповерховий готель з певним закладом громадського харчування, і до нього на території парку мають бути проїзди достатньо широкі, щоб приїжджали машини і стоянки. Тобто вирізаються дерева для того, щоб було де поставити машини людям, які хочуть приїхати в готель. Аби домогтися скасування декларації про початок виконання будівельних робіт, активісти звернулися на урядову гарячу лінію.
15 жовтня ми подали офіційну скаргу на гарячу лінію в Київ, яка 17 жовтня переслала нашу скаргу на ДАБІ області. Оскільки до того часу декларація офіційно не була відкликана, її скасовують в примусовому режимі з відповідним штрафом. І коли вже раз її скасували, виявили такий обман інвестора, відновити декларацію або видати нову, трохи буде проблемно і неможливо в короткі строки, оскільки декларація ведеться тоді, коли інвест угода, містобудівні і інші нормативні акти і документи, які відповідають законодавству. Інвест угода скасована сесією міської ради рішенням, проголосованим депутатами. Немає інвест угоди, не може бути декларація. Як декларацію давати під землю, якої немає. У телефонному режимі нам все-таки вдалося поспілкуватися з керівником комунального підприємства «Тернопільбудінвестзамовник», яке виступає генпідрядником. Земельна ділянка виділена з цільовим призначенням будівництва готелю. Закладом громадського харчування. Зараз, наскільки я знаю, все скасовано. Пані сесія це скасована, і декларація скасована, і містобудівні, все дозвільна документація. На жаль, з інвестором поспілкуватися не вдалося. Та й не лише нам, бо навіть пан Кришталовський каже, що в очі його не бачив, адже спілкуються лише шляхом переписки. А тим часом, чи то за збігом обставин, чи то втрутилися потойбічні сили, у парку національного відродження біля скандальних забудов раптово повсихали всі дерева. Небайдужі тернополяни повідомили нам про характерні мітки, які з'явилися на стовбурах дерев. В об'єднанні парків культури та відпочинку повідомили, що це сухостій і він піде під знесення. Що це за жовті мітки на деревах? Що це означає? Це означає, що була комісія і ми робили відвод дерев, сухих дерев, тільки сухих дерев в рубку. І ми ставимо такі мітки, що потім взимку, коли дерева всі не мають листя, щоб ми могли відрізнити сухі від живих. І зрізати. Скільки дерев підлягає зрізці, згідно з вашим, не тільки з цим, а й з документом, який зараз на підпис? Тут мої документи на 142 дерева і ще лежать документи на підписи, до підпису, верніше, там десь приблизно ще штук 200. Чим можна пояснити таке раптове всихання дерев? Я не знаю навіть, що вам сказати, чим пояснити. Одні говорять, що понизується рівень ґрунтових вод, і вони вже ці дерева вже старі, їм поза 50 років, 40-50 років, і вони вже не мають тої сили тягнути воду і тому всихають. І ще говорять, що може бути екологічна тут дорога, там дорога. Ну і плюс йде природній відбір. Пан Володимир і сам дивується, як можуть дерева всихати цілими крутинами. По всьому парку є, от там біля заправки Оконище, така ж сама крутина дерев, всі які підряд. От чомусь вони всихають крутинами. Правда, всихають ще й поодиночно там є по всьому парку. Ну крутинами тут, от там біля заправки Око, там за пам'ятниками можемо туди сходити подивитися. І там внизу ялини, напроти був колись ресторан ювілейний. За поясненням ми звернулися до місцевих екологів. Як біолог, як еколог і як лісівник можу стверджувати, що одночасно на одній і тій ж земельній ділянці без впливу шкідливого якихось хімічних засобів не можуть висихати нараз всі дерева. Виникають дуже серйозні сумніви, коли дерева різних видів і різних, там, скажімо, декоративних форм і так далі, починають одномоментно висихати на певній земельній ділянці. Ну, скажімо, якщо там є багатовидовий склад, там є тополя, береза, ялина, граб, клен, клени, ясинолисти, туя і так далі, всі в момент сохнуть, то зрозуміло, що тут, напевно, чинником є не якісь природні речі, а, боронь Боже, зловмисне втручання. Очевидно, комусь потрібно так, аби на певній земельній ділянці висохли всі дерева.
Напередодні виходу програми в ефір нам знову зателефонували тернополяни і повідомили, що біля новозбудованих тенісних кортів розпочали зрізати дерева. Люди не приховують обурення діями місцевих чиновників, які не роблять нічого, аби припинити знищення зелених зон та парків, і усілякими способами намагаються ввести громаду в оману. Міської влади придумується якісь такі речі, приваблюють для слухунів, а сутність в тому, щоб обманути громаду. У 2014 році була спроба будувати екоготель в парку, і самі мешканці зорганізувалися і виступили проти такого, воно і логічно. Тоді міська рада відмінила це рішення, я був навіть міського голови, він пообіцяв, що там не будуть будуватися парк, що там, можливо, зроблять вуличні тренажери чи якісь місце для таких заходів відпочинку. Але в цьому році ось знову почалося, котлован, до речі, був виритий, і через те, що люди вийшли, ми збирали підписи, давали міську раду, цей котлован засипали, зараз по-новому котлован вирили, вже більше, ніж він був. Тоді. Я запитала у пана Бесаги, керівника управління архітектури міста Тернополя, і мені Василь Йосипович, щиро дивлячись у вічі, сказав, що там плануються атракціони. І коли зараз піднялося питання про те, що там знову збирається будувати чи того екоготель, чи якусь академію, ну це просто, ви розумієте, це обурює до глибини душі. З кожною каденцією у нас якось зменшуються площі парку, тому що є певна процедура, і в нас є зараз мораторій на зменшення території парку. Точніше, це називається мораторій на змінення цільового призначення рекреаційних земель. І фактично ми зараз бачимо те, що нам говорять, що парки не зменшуються, але ми бачимо це на житті. Ну, ви можете нам розповідати все, що завгодно. На папері можна говорити, писати все, що завгодно. Але по факту ми бачимо, що це відбувається. Немає жодного рішення ні міської ради, ні виконкому, де би було вирішено, де би було позначено, що територія парку, чи це парк Топільчі, чи це Нацвідродження, чи парк Шевченка, повинна бути зменшена. Але вона по факту стає менше. Ми бачимо, що зараз робиться у гідропарку, в парку Топільчі. Біля Орнави шмат парку відрізали, зі сторони базару шмат парку відрізали, говорячи, що це нібито не парк, але ж по документам, по старим документам, які чомусь у нас десь заховані, але є на руках у активістів копії, це ще було парком, і немає жодного рішення, щоб ці землі були передані під забудову, в оренду чи щось інше. Зараз в парку Топічі збираються теж будувати тенісні корти, ні з ким не погодивши, ні в кого не спитавши думки. В парку Шевченка по генплану там передбачається, там де були колись атракціони, теж це вже виведено з території парку. Яким чином це сталося? Де рішення, щоб ці землі були виведені із рекреаційних зон? Дуже багато запитань, і хотілося б колись почути на них відповіді. Аби зняти соціальну напругу і отримати відповіді на запитання, які хвилюють громаду, ми неодноразово зверталися за коментарем до посадовців Тернопільської міської ради. Однак чиновники щоразу відмовлялися надавати будь-яку інформацію. Люди резонно зауважують, про яку довіру до влади може бути мова, і закликають чиновників виправити помилки, доки не пізно. Якщо ми обираємо владу, яка має відстоювати інтереси громади, то хто запитав громаду, чи хоче вона, щоб там був така будова? Цей парк скоротився на десятки гектарів порівняно з тим, що він був закладений. Якщо там була якась помилка і з якихось причин вивели частину цієї території, яка знаходиться всередині парку, була допущена помилка, то треба її признати і ввести її в зону парку для того, щоб було пряме призначення. Це справді така, знаєте, ще і річ моральна, етична. Ми ж школярам пояснюємо, як берегти природу, і тут же на їхніх очах її нищимо. Я думаю, що це помилка, і треба відновити справедливість і раз і назавжди зняти це питання. Заборонити всяке будівництво в парку Національного відродження.
беріть активнішу участь у житті громади, дослухайтеся до своїх виборців, не робіть вигляд, що нас не існує, ми є. І ми кожного разу стежимо за тим, як ви голосуєте, які ви рішення приймаєте. Що ж стосується ідеї будівництва екоготелю у Тернополі, то її вважають цілком прийнятною. За умови, що жодна зелена зона у місті не постраждає. Само поняття екоготель, воно є сучасне і привабливе, во всьому світі це робиться. Але ж треба знати, що перед собою передбачає екоготель. Це споруда, обладнана відновленими джерелами енергії. Якщо ви хочете екоготель, виділіть шматок голої землі, хай вони його засадять зеленими насадженнями і побудують справжній екоготель, щоб це було візитівкою Тернополя. Чи прислухаються чиновники до голосу громади, яка свого часу довірила їм долю рідного міста та його жителів, покаже час. Як мовиться, надія вмирає останньою. Ми, безперечно, за те, щоб Тернопіль розвивався, були якісь нові цікаві підходи у розвитку, але не ціною втрати отаких справді рекреаційних зон відпочинку. Впевнений, що комерційні якісь проекти, у нас є достатньо ще в Тернополі місць і біля Тернополя, що можна розвивати з успіхом, але не ціною втрати чергових метрів і соток на території парку, де ми відпочиваємо. Якщо влада має хоч якийсь авторитет, вона повинна дослухатися до громади, а не перекір їй не йти. Місто, де квіти зорі, зводять кохання в мости, де ставі, що схожі на море, Тернопіль, це ти. Тернопіль, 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 варти пісені поем. Тернопіль, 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 місто суцільних будов.